якщо центр релігійної організації знаходиться в країні-агресорі, то люди, які йдуть в цю церкву, повинні знати, до якої церкви вони ходять і до якої церкви вони належать. Тому йдеться лише про відтворення повної назви тієї церкви, до якої входить та релігійна організація в Україні, так, про яку наразі йдеться. Отже, ніяких обмежень релігійних свобод, свободи совісті, ніякої обмеження діяльності цих релігійних організацій не буде. Пропонується лише одне обмеження. Ці люди, вірніше, священнослужителі від цієї церкви, не можуть бути допущені в якості капелані військового духовенства в воєнну організацію України. Це не значить, що вірні цієї церкви не можуть задовольняти свої релігійні потреби там в храмах і так далі, своєї церкви. Закон має перехідні положення. Впродовж цих перехідних положень змінюється назва. Якщо говорити про російську церкву, то вона має дві назви. В статуті російської церкви сказано «Російська церква православна», друга назва – «Московський патріархат».